Найбільша фармацевтична компанія Африки Aspen Pharmacare Holding придбає 25 брендів у британського партнера GlaxoSmithKline. Сума угоди – 268 мільйонів доларів. Такі ліки, як ранітидин, амоксіл, капанол, ламактил, будуть направлені у австралійське представництво Aspen для розширення його бізнесу. Як заявляють представники компанії, придбання медикаментів сприятиме зростанню річного прибутку австралійського відділення. Нагадаємо, прибутки Aspen за перше півріччя фінансового року зросли на третину – до 180 мільйонів доларів.